Привіт, привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І цілий тиждень я намагалася знімати для вас щось цікаве. Щось таке, що мене радувало. Початок весни, розквітають квіти. У мене ще немає тюльпанів, але ось такі в мене проліски. Гарнюні. Вони прямо за двором ростуть, не в лісі, не десь, а ось прямо біля забору. Мені не треба нікуди ходити, щоб знайти таку красу. І отак цілий тиждень, чи вже, мабуть, більше, я шукаю якісь такі цікавенькі моменти, щоб вас розважити. А може навіть і заінтригувати. Бо з в'язанням не все так гладко, як з весною. Я хотіла зв'язати футболку, а вийшла туніка. Туніка мені не потрібна, і вона мені не подобається в такому вигляді, як вийшла. Тому, недовго думаючи, я вхопила свої ножниці і зробила футболку. Лишилось там повиправляти трішки хвостики і обв'язати все гачечком. І тоді вже точно вона буде закінчена. От. А ще я записувала для вас, як робила манікюр, як розлила воду на кроваті. Бо я сиділа на кроваті і там квасила руки. Ну і не втримала, воно розлилося і на чоловіка в стороні зробила калюжу. Але я все виправила, він навіть не помітив. А потім я вирішила, що то не цікаво. І все витерла. Ну, видалила те відео. Але тоді я ще не знала, що в мене будуть ще й цікаві події. Настільки цікаві, що я зараз просто в захваті. Але те буде далі. Цей майданчик дуже близько від мого дому. І я тут трішки поупражнялася на орбітреку, находила 1000 кроків. От там далі він не рахує кроки. Але я походила там, от там посередині, ось тут походила і отут. Оце на оцих двох, на отому дальньому і на орбітреку. На орбітреку находила 1000 кроків, а на тих не знаю, скільки, не рахує. Але вже уморилася. І йду додому. Мені досить похмуро, але вже цвітуть буйно абрикоси. Ось оці кущі такі класні. Я забула, як вони називаються. Але вони так додають настрою. Такі сонячні, класні. От. Тому є настрій прогулятися. У нас ця вулиця в абрикосах. Ще не всі буяють, але ось отакі гарні, білі. Пахнуть причудово.
Сьогодні четвер. У мене сьогодні видався досить активний день. І я вже сьогодні вранці сходила до перукаря. Тепер я така гарна буду. От. А зараз іду на нову пошту отримати посилочку від пряжного магазину «Анше». Випала мені така оказія, не знаю, що з цього вийде, але я маю надію, що буде щось цікаве, і я вам все розповім. От. Сьогодні находила вже 8 тисяч кроків. Це для мене дуже багато. Дівчата із спільного проєкту «В'язання струбки» знають, що я досить мало двигаюся. Але вже другий день я вхожу на тренажери, на орбітрек, і в мене виходить. Будемо бачити, що буде далі. Сьогодні хочу записати для вас цікаве відео, тому настрій у мене бойовий, працювати хочеться. Чекайте на якісь від мене цікавинки. Ну що, заінтригувала? Я сама заінтригована. І от що було. Вчора в стрічці новин я побачила пряжу. Пряжу ось цю. Ірина Вратникова показувала, що вона збирається тестувати пряжу від магазину «Анже» на... На відео я бачила блакитну пряжу, а вона ще цікавіша, чим я бачила. Але, можливо, це інша? Слово по слову. І я напросилася на тестування цієї пряжі. Пряжа мультиколор кофіль чи софіль. Не буду брехати, не знаю. Дивіться, читайте самі. Ось, так. 32% мохер, 28% шерсть, 37% поліакрил, 3% люрекс. Ціна 100 гривень. 100 гривень за 100 грам, здається, так. І до мене прибуло ось 400 грам пряжі. Вона мені дуже подобається. Виглядає вона як... Це не зміксована, не саморобна пряжа. Ну, виглядає як не саморобна. А наче її фабрично скрутили ось такий шнурочок. Але я не знаю, можливо, є моталки такі, що скручують отакі шнурочки. Але вона не виглядає як саморобна, виглядає як фабрична. Ось із кількох таких тоненьких волосинок. І так вона на тактильні відчуття, вона як вовна. Відчувається тут вовна. То ось, зараз я буду з цієї пряжі в'язати те, що мені хочеться. І дивіться, я ще не бачила пряжу, ну, не було у мене її, але я сьогодні вже побігла і купила собі ось такі спиці. Напевно, вони будуть товстувати, але те, що я хочу, можливо, і саме для так і треба. Дивіться, о, ось вона товщина, я майже вгадала. Так, я вгадала, після прання воно має розпушитися. Дивіться, ось вчетверо я склала ниточку, ось я її прокручую. Дивіться, так, воно таке і є, таке я вгадала. І спиці купила такі, як треба. То далі буде ще про цю пряжу. Я буду в'язати з цієї пряжі виріб плечовий і... Записуватиму майстер-клас. Але спочатку мені треба зв'язати зразочок і випрати. Бо це ж не те, що я в'яжу своїх залишків, як попало, хочу, граюсь, хочу, не граюсь. А це відповідальність. І я дуже задоволена, бо все складається, як я люблю. Знаєте, от я люблю в'язати, люблю хвастатись,
але носити мені ніде. Тому я відправлю це в магазин Анже, можливо, там комусь воно буде потрібне. Ох, я вперше буду в'язати такими товстелезними спицями. Ще жодного разу я таке не в'язала, дівчата. Спробуємо, що воно буде. Так, незвично, по-перше. Дуже незвично. Але я вам хочу сказати, що ця пряжа збиває всі мої плани попередні. Все, що я хотіла зв'язати раніше, бо той візерунок, який я хочу забрати на цю пряжу, він у мене вже запропонований в кольоровому році, як візерунок, яким я буду в'язати виріб. А тепер мені хочеться переграти все і з тої пряжі зв'язати інше, а з того візерунка зв'язати з цієї пряжі. Не знаю, можливо, я до цієї пряжі підберу інший візерунок, але поки що мені хочеться саме той. Так. Незвично зовсім. Це такі товсті спиці. Але вони легенькі. Легенькі. Цікаво. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 26. Ну, можна, мабуть, і до 30 набрати. 27, 28, 29, 30. На той візерунок, що я хочу спробувати, треба парну кількість петель. Ой, так. І я не пам'ятаю, як його в'язати. Не пам'ятаю. Так, такими спицями можна за один день зв'язати виріб, чесно. Але незручно. Мені зараз незручно. Я не розумію, що це буде і як воно ляже. Ви в'язали товстими спицями? Як вам було? Вам зручно чи ні? Розкажіть мені, будь ласочка. Ой. Але як я вгадала, уявляєте, я не знала, які мені потрібні спиці, але вгадала, дійсно, ці будуть гарно підходити. Що ви гадаєте? Але колір, я не знаю, який передається у вас на камеру, а мені дуже подобається. Тут є червоне, є таке болотний колір в ньому і два відтінки сірого. Один світло-сірий, аж до молочного, а один трішки темніший, майже як моє оце ось шкурка мого дивана. Такої. Дівчата, я така задоволена, майже закохана. Трішки треба вільніше в'язати, бо мені незручно. Не їде по спиці пряжа. А у мене найбільша 6. Спиці найтовші 6. І я подумала, що якщо я буду на них в'язати вільно, то я не можу, ну, знаєте, стратити, зробити рядність. А мені ж не хочеться, відповідальність же ж. Хочеться зробити щось дуже таке гарне, креативне і модне. Я такого ще не в'язала. Дівчата, ой, знаєте, пряжа на кардигани супер, просто офігенна. Звичайною лицевою гладдю можна зв'язати кардиган
такий легкий, вільний. На цю пряжу підійде будь-який візерунок. Вона дуже класно виглядає. Я прям балдію. Мені подобається. Дивіться, як гарно. От якби згадати ще, як я той візерунок в'язала. Так. Так. Так, здається, так. Вдох. Здається, і накид. Чи ні? З двох я достаю три. Зараз я при вас тут вигадаю новий візерунок. Бо я забула, як той в'яжеться. То буде новий. Але вже хочеться в'язати. От якби мені вистачило цієї пряжі, отак 200 грамів, на мій виріб, а? Ой, в мене тоді було б два вироби. Хочеться. Я забула, як, що я маю тут в'язати. Я забула, як воно має виглядати. Мабуть, я таки прогавила тут накиди. Ну що, дівчулі, я зв'язала зразочок. Ось так воно вийшло. Вам не видно на камеру, як грає Люрекс. Зовсім не видно, він так гарно виблискує. О, ось. Десь тут я його зловила. Тут видно, ось. Блищить, а тут не видно. Але він гарно виблискує. От, коротше, я зв'язала зразочок. Ось такий. Не знаю, згадала я візерунок, чи вигадала новий. Але він виглядає ось так. Тут такі шишечки. Ні, здається, тут в мене вигаданий новий. Щось інше, не те, що було. Те, що раніше я в'язала, було ось. Яке. Ось яке було. Зараз я зробила виворітний ряд ось тут. А треба було ось тут. А в усьому іншому він такий. Не знаю, який вам більше подобається. Оцей? Чи оцей? Ось. Тут такі великі дірки, а тут просто витягнуті петлі. Який вам більше подобається? І так цікаво. І так, треба ще ось так спробувати на цій пряжі. Так, треба спробувати. Але зараз вже все. Я просто виберу цей зразочок. Мені треба вирахувати, скільки мені пряжі треба набрати петель на себе. Зараз я бачу, що мені потрібно десь 100 петель. Це 30. А щоб на мене зробити вільну річ, треба 100 петель. Ось так. Ось так в мене вийшло. Я вигадала новий візерунок. Представляєте? Ось так. Цікаво. Цікаво. Ну от, на цьому все.
побачимось з цією пряжею вже, коли я буду знімати майстер-клас на плечевий виріб цієї пряжі. А зараз па-па! Підписуйтесь, щоб не позивати. Підписуйтесь, діліться з подругами. От. І будемо в'язати. До скорих зустрічей!